6 квітня об 11 годині вечора у місті Сміла на вулиці В'ячеслава Чорновола горів автомобіль. Вогонь пошкодив заднє праве колесо та лакофарбове покриття автомобіля. Першими загорання побачили сусіди, які до прибуття пожежно-рятувального підрозділу самостійно прибуркали полум'я підручними засобами. На місце події виїжджали рятувальники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС у Черкаській області. Ймовірна причина пожежі – підпал.